Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. Луганщина готується до ярмарку китайських інвестицій за кордон. Нацбанк випустив ювілейну монету на честь Херсонського державного університету. Міжнародна федерація футболу визначила кращих у 2017 році. Прес-центр штабу АТО інформує, що минулої доби обстановка залишалась напруженою. Так, на Донецькому напрямку окупаційні групування били по опорних пунктах неподалік Зайцевого, Авдіївки, Кам'янки, Луганського та Верхньоторецького. Також під вогнем опинились оборонці Майорська та шахти Бутівка. На Луганщині окупанти обстріляли позиції Збройних сил України біля Кримського, Новоолександрівки, Новозванівки і Попасної. На Маріупольському напрямі під вогонь ворога потрапили українські укріплення неподалік Мар'їнки і Старогнатівки. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 22 рази порушили перемир'я. Один український військовослужбовець отримав поранення. Луганщина готується до участі у ярмарку китайських інвестицій за кордон, що відбудеться в Пекіні 21-22 листопада поточного року. Про це повідомляє Луганська облдержадміністрація. Вже визначено напрями, за якими будуть підготовлені презентації для китайських інвесторів. Зазначається, що домовлено запропонувати проекти в сільському господарстві, медицині та харчовій промисловості. Участь у ярмарку має дати новий поштовх динамічному відновленню області, розширенню зарубіжного партнерського співробітництва регіону, повноцінній реалізації його економічного та науково-технічного потенціалу. Сьогодні, 24 жовтня, Національний банк України ввів в обіг пам'ятну монету номіналом у 2 гривні. Про це повідомляє прес-служба НБУ. Випуск монети присвячений ювілею одного з найстаріших вищих навчальних закладів на півдні України – торіччю Херсонського державного університету. На аверсі монети на тлі книги зображені сучасна будівля вишу і його логотип. Історичну ж будівлю розмістили на реверсі. Зазначається, що тираж монети – 30 тисяч екземплярів. В НБУ її можна купити за 35 гривень. У Лондоні відбулася церемонія нагородження найкращих футболістів, тренерів та менеджерів за версією FIFA, повідомляє канал 24. Вручення премії The Best відбулося у театрі Паладіум. Зазначається, що у голосуванні брали участь тренери і капітани національних збірних, а також журналісти і вболівальники. Так, найкращим гравцем року був визнаний португальський нападаючий мадридського Реала Кріштіану Роналду. Головний тренер цієї ж команди Зінедін Зідан був названий кращим в своєму амплуа. А от голкіпером року став Джанлуїджі Буфон із туринського Ювентуса. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.